Хорош. Їдемо, їдемо обережно. Я біля тебе. Не бійся, не бійся. Ти буде тяжко. Чим тяжче прийти, тим більше. Діти, це теж обережні свої. Це не заїзд, це тренування. Тихо, відійди, дай. Об'їжджай. Повертай, тут завертай. Це ж можна зарізати. Виїжджай на дорогу, там будувай. О, тепер подарунок. Бачиш, як дівчатка. Хлопчики швидко їздять. Крути, крути. Чого ти зупинився? Постійно отак. Постійно в одному темпі крутити. Тут по гнюку, кормуй гарно. Гарно кормуй. Нарежно тут люди. Сілько, відійди відео. Дай. А ти крутий, чого ти темп збиваєш? Степан. Повертай, ти маєш міти. Ми сюди. Там десь із синя стрічка, там треба їхати. Ну давай. Крутий. Давай. Є, дівчинка, гарно. Бачиш, на двох колесах. Ми вже теж будемо з тобою шукати. Чотирьох навчилось, тепер не буде. Повертай, Степан. Ні, повертай.
Тяжкий поворот. Ну давай, подивись, сідай і доїжджай, до фінішу, оце буде фініш. Тільки кого ти маєш приїхати? Як я хочу медаль, можна я приїду? Колеса сильно нагад, то по прямому быстро поедешь, на поворот так можешь свистеть. Я на старте! Просто там, где поворот, то будет поворот. Вот, звучит. Надо включать.